Українська держава потребує повного перезавантаження судової системи, не якихось косметичних переатестацій, коли, умовно, ті ж самі судді, які виносять правосудні рішення, здадуть якісь іспити на теорію права і продовжать виносити неправосудні рішення, а дійсно провести перезавантаження судової системи, бо ми бачимо, тому що від судової системи, точніше, від прозорості і від чесності роботи, у нас жодна антикорупційна ініціатива не буде доведена до кінця. Бо ми, врешті-решт, створимо і забезпечимо функціонування там слідчих органів, антикорупційних органів, а врешті-решт ці обвинувальні вироки будуть потрапляти до суду. І ми будемо стикатися з ситуацією, коли судді будуть відбілювати тих корупціонерів, тих злочинців, або пом'якшувати вироки, або їм взагалі затягувати розгляд справи і взагалі не притягати їх до відповідальності. Тому, говорячи про антикорупційні ініціативи, в першу чергу треба говорити про судову реформу.